На центральному стадіоні у Великих Гаях грають ветерани Тернопільської Ниви та Львівських Карпат. Матч організували до 45-річчя з дня заснування Тернопільської Ниви. Свій перший поєдинок за Ниву пригадує Петро Калиняк. Мені здається, що це пройшло 10-15 років, тільки не 45. От коли зустрівся з друзями, мені сьогодні, здається, в молодість повернувся. Але вже бігти не годен. Але футбол ми любимо душею. Після першого тайму провели аукціон, де збирали гроші для 44-ї артбригади. Тренер команди ветеранів Ниви Ігор Яворський перший тайм коментує так. На превеликий жаль, ми поки що проіграємо 3-1. Ну, я думаю, що результат не саме головне. Головне зібрати кошти для Збройних сил України, для нашої 44-ї бригади. Тому що хлопці на передовій воюють, підтримати їх морально, підтримати їх, мабуть, якимись такими конкретними діями. На матч прийшов Володимир. Під час аукціону він виграв футболку з підписами двох команд. Мені дуже приємно, що мені вдалося сьогодні виграти в аукціоні цю футболку з підписами легенд України. У другому таймі ветерани Тернопільської Ниви зрівняли рахунок. Матч завершився нічиєю – 4-4. Гравець команди Львівських Карпат Андрій Василичук пригадує перші матчі з Тернопільською Нивою. Завжди між Карпатами, Нивою, Тернопільською, коли вони грали в вищій лізі українського футболу, завжди були непоступливі матчі. Завжди точилася рівна боротьба, але після гри завжди всі зустрічалися і приємно проводили час. Але на футбольному полі друзів немає. Під час матчу вдалося зібрати 64 тисячі гривень. Про це розповів президент ветеранів футбольного клубу «Нива» Михайло Данилюк. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.